Приймаю різдвяний виклик від хорової капели «Дударик» і запрошую музикантів, митців та всіх небайдужих людей приєднатися до благодійного марафону «Подаруй Олесю життя». 8 січня в оперному театрі на різдвяному вечорі в моєму сольному концерті будуть встановлені скриньки для збору коштів для Олеся. Допоможемо врятувати життя дитині разом. Передаю естафету Марійці Бурмаці, Сашку Положинському та Ірині Долі. Був святий вечір, юж по вечері, дай Боже, ой, дай Боже, на високості в твоєї ясності, дай Боже. Приєднуйтесь.